Віра Юхимівна мешкає у Сичавці вже не одне десятиліття. На свої роки бабуся хоч і виглядає жваво, але сама себе обходити вже не в змозі. Тому й потребує допомоги зі сторони. Влітку, коли святкувала свій столітній ювілей, розповіла гостям, що їй потрібно. І допомога надійшла у короткі терміни. При підтримці благодійного фонду імені Олексія Ставніцера, громадської організації «Команда розвитку», депутатів Одеської обласної ради Олега Кутатиладзе та Лиманської райради Віталія Кутатиладзе, сільрада підшукала жіночку, котра тепер доглядає за Вірою Юхимівною. Очільниця Сичавки Валентина Попоніна каже, що довгожителька задоволена такою допомогою. В такому поважному віці вже вона сама не може себе обійти. І ось вже 2 місяці, вже 3-й місяць пішов, як за нашою бабусею доглядає жінка. Вона приходить 2 рази на тиждень, допомагає їй помитися, прибирає, передягає її, приносить продукти харчування. Днями до бабусі навідався депутат Лиманської районної ради. Як прийнято, на гостину завітав з подарунками та особисто поспілкувався з Вірою Юхимівною. Віталій Кутатиладзе запитав у довгожительки, чи задоволена вона роботою доглядальниці. Сьогодні її день, середа, вона мене всі закупає. Дивиться за вами, так? Да? Дуже хороша жінка, спасибо. Спасибо вам за таку женщину. Я благодарна. Сейчас мы видим уже коренные изменения. Тогда было принято решение вместе с Валентиной Дмитриевной Попониной, председателем Сычавского сельсовета, взять сиделку, и которая бы ее смогла за ней смотреть, убирать, мыть, привести квартиру в нормальное состояние, чтобы человек имел возможность жить в нормальных условиях. Сейчас мы приехали, навестили ее, привезли подарки, и я рад отметить то, что намного кардинально ситуация изменилась. Действительно, Вера Ефимовна живет в нормальных уже условиях. Жінка, котра доглядає за Вірою Юхимівною, мешкає у Сичавці. Приходить до довгожительки 2, а то й 3 рази на тиждень. Поспілкувавшись з нею, відразу стає зрозумілим, що Лариса переповнена щирим почуттям допомогти самотній бабусі. Каже, вона так прагне спілкуватись з кимось. Найбільше, що не вистачає, це спілкування. Вона не так хоче, як купатися, як вона общатися, розмовляти, щось улыбнутися. Вона розказує про війну, розказує про життя свою. Інтересно з ними общатися взагалі. А ще у Лариси є бажання допомогти із наведенням косметичного ладу у кімнаті, де живе Віра Юхимівна. Там необхідно побілити стіни, каже голова Сичавської ветеранської організації Надія Любка. Вона кожен тиждень приходить, 2 рази на тиждень, купає бабусю, переодягає її. Лариса сказала, я побілю, от зовсім по-другому буде. І вона це зробить. Сільська рада закупила для Віри Юхимівни необхідну білизну, косметичні засоби, постіль. Та найбільше для довгожительки Сичавки цінне спілкування з її новою подругою, доглядальницею Ларисою. Бо ж тепер є з ким поговорити та кому розповісти про своє життя.